Ви всі понад 600 років Московсько-Петербурзької держави тривали ці спроби вбити нас як націю. І вагома, можливо, одна з провідних складових цих російсько-українських війн – це, безумовно, інформаційно-культурна складова. Я запрошую тут і молодь сучасну переглянути і цю виставку, а зараз трішки заглиблюсь у минуле і скажу, що ці війни велися ще часи, коли не було ні пошти, ні телеграфу, ні телефону, ні мобілок, ні інтернету. Наш музей «Поле Полтавської битви» розробив прекрасний проект, який називається «Інформаційна війна московського царя Петра І проти гетьмана Івана Мазепи». І вона велась тоді не лише шляхом знищення УПЕНІ гетьманської столиці Батурина, але і в такий спосіб, що розсилалися такі челобитні різні такі документи від Петра І по містечках Гетьманщини, в яких вже тоді дискредитувалося антимосковське повстання гетьмана Івана Мазепи.